выступая в целом против этого института, мне даже нет никакого смысла по любому конкретному народному депутату рассматривать и думать о чем-то. У нас еще одна горячая тема этого сезона, так сказать. Платежки уже первые надходят. Вы уже отримали свою, и какую цифру маєте? Ні, я не отримав. Як це? Ви не платите за минулий місяць, наприклад? Я плачу, але я не отримував. Добре, а скільки ви платите? Може, за свою? В Одесі прийшло вже, але я зараз в Києві знаходжусь. Скільки платите от зараз за квартиру? Ну, в середньому в Києві я платив десь біля 1000 гривень на місяць. В Одесі трішки більше. Як вам влаштовують такі ціни? Ну, от взагалі як? Ні, ну я хотів би, щоб мені ще доплачували, звичайно, а не я платив, але я розумію, що все має свою ціну. Моя родина не є бідна, тому ми не отримуємо субсидію, а всім тим людям, які важко, їх дуже багато в Україні, я дуже прошу йти оформлювати субсидії. Є проблема з цим в Одеській області, бо вона найгірша в країні по рівню надання субсидій. Це результати роботи команди Михайла Саакашвілі, але я дуже сподіваюся, що найближчим часом ситуація буде виправлена. Ми для цього зробимо все можливе, і тому всі, хто кому важко, мають отримати субсидії. Це є єдиний вихід. Чи сьогодні зверталися, от власне, парламент звертався до європейських колег щодо віз. Як ви думаєте, що буде? Що це значить для України? Це означає, що ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб це відбулося. І це те, що може зробити парламент. А насправді ситуація ганебна. Ганебна для Європейського Союзу в першу чергу. Бо Україна виконала всі вимоги Європейського Союзу. Це підтверджують європейські чиновники, всі підтверджують. І сьогодні фактично відбувається те, що нас намагаються деякі сили в Європейському Союзі кинути. І це неправильно, це нечесно, це обман. І тому ми маємо нагадати про цінності європейські, які, мені здається, в Україні деякі, ну, багато українців, особливо простих українців, пам'ятають краще, ніж багато європейських чиновників, які сьогодні шукають привід, чому відкласти рішення, коли Україна все виконала. І це підтверджено всіма. То вибачте, зробіть те, що обіцяли. Ви в ответі за тих, кого приручили. І це говорить не тільки Антуан де Сент-Екзюпері. Маєте дипломатичний паспорт? Так, звичайно, маю. Як Олег Ляшко? Можна? Давайте, все здаю його. В мене не зі мною, але зараз ось посвідчення народного депутата. Здав. Все. Да, і ще одне питання, власне, щодо пана Ляшка і Тимошенко. Замах на Шухевича, казав Ляшко, таке, якою зараз планується. Як ви це оціните і що зараз взагалі відбувається? Про Романа Шухевича? Ну, все, як на мене, зрозуміло. Юлія Володимирівна, знаєте, вона ж, хоч вона вже має онука, але насправді вона ж, ну, всередині, вона просто наївна, добра така, ну, жінка, яка просто від всієї душі хотіла допомогти Шухевичу. Бо його ж там ображають у фракції. Тому вона хотіла допомогти йому. Підписала листа, не знаючи. Вона ж, звичайно, не знала, що там помічник Медведчука. Це не треба думати. Ці всі політики, вони вже стільки років обдурюють Юлію Володимирівну тут. Це просто жах. Це просто, знаєте, треба всім народам її підтримати, бо скільки ж можна знущатись з неї. Вона ж зі всім серцем до всіх, а всі її обманюють. Це просто катастрофа. Так думаєте? Да, я ось сказав вам те, що думаю. Що просто це знущання над доброю, чистою душею, наївною Юлії Володимирівною.